Наземний контроль. Готові до запуску. 3, 2, 1. Зліт. Зліт. По-моєму, ми розщепили атом сніданку. На початку 60-х в Америці снідали пластівцями з молоком. Батьківщина двох беззаперечних гігантів у світі сніданків – Kellogg's і Post. Новини зі сніданкового світу. Компанія сухих сніданків Post створила сніданок тривалого зберігання, який можна розігрівати. Ні. Так. Боже. Post! Ось хто! Я незабаром розкришу ту червону літеру К, яка вже дістала мене! Як Post це вдалося? Завжди є якийсь сюрприз усередині, а вони додали Ксантан. Ксантан. Kellogg's змагатимуться за розробку дечого нового. Тим Швін, шеф-кухар Боярді, Джек Лалейн. Вони залучили експертів. Ви знаєте, ЗЛМ Басквакер. Вітаю, сестри і брати з Kellogg's. Надзвичайно серйозні бізнесмени можуть на нас образитись. Вже є певний прогрес. Розміри інші, але... Вам що, по 5 років? Та мій Джон малює краще. Я думаю, він відсталий. Ніхто не казав, що буде легко. А я кажу про щасливе дитинство мільйонів американських дітей. Найважливіша назва. Фрукторжики. Що? Ні. Підсмаж і наминай. Не те. А хрумципани. Це ще жарт? Хто перший потрапить на полицю, той і виграє. Та давай далі, чувати! Ось зайшло так далеко. Сніданки. Так буває. Ви ж виробляєте пластівці? То чому він вибухнув?